Школа номер 3 у Жмеринці продовжує участь у міжнародній програмі «Healthy School». Цього разу в освітньому закладі провели «Delicious Quest», майстер-клас «Фруктовий бум», фоточалендж «Найсмачніша каструля», вітамінні перерви та різноманітні активності провели у школі в рамках міжнародної програми «Healthy School». Цього дня у школі учнів 9 класів залучили до «Delicious Quest-у», де учнівська молодь дізнавалася основні принципи здорового харчування та відгадували інгредієнти таких популярних страв, як паста болоньєзе, десерту блан-манже та запіканки мусака. Як розповідає директор школи номер 3 Тамара Білан, головна мета челенджу – у веселій ігровій формі надихнути дітей до отримання знань про здорове харчування. В нашій школі розпочався фуд-челендж. І ось нас чекають 4 гарних тижні. Знайомство із здоровою їжею, знайомство із користю здорового харчування. А наразі у нас відбувся челендж, марафон, квест. Все про здорову їжу у веселій формі. Під час квесту молодь поділилася на 2 команди та отримала маршрутні листи. Учні виконували цікаві завдання, робили антирекламу шкідливим продуктам, зібрали тарілку здоров'я та змагалися в овочевій пантомімі. Усі учасники квесту весело провели час, дізналися багато нового, а переможці отримали корисний приз. Варенички мої, варенички, варенички, варенички мої.